Прорив у медицині. Учені з університету Тель-Авіва уперше надрукували живе серце на 3D-принтері. Чим воно унікальне та коли такий орган зможуть пересадити людині? Дивіться далі. Це серце розміром лише з вишню. І підійде воно хіба що кролику. Утім, це справжня революція в медичних технологіях. Уперше повноцінний орган разом із клітинами, судинами, шлуночками і камерами надрукували на 3D-принтері з матеріалів, взятих у людини. Уперше ми відтворили матеріал і клітини самого пацієнта. Наскільки нам відомо, раніше для друку на 3D-принтері використовували синтетичні матеріали. Ця технологія дозволить запобігти відторгненню органа при пересадці. 3D-друк, який ми розробили, заснований на біопсії, вилученні у пацієнта живих клітин і тканин. Ми взяли для цього жирову тканину. Шар за шаром, маленьке серце принтер створив лише за 3,5 години. Учені вже наштампували з десяток таких органів. Перш ніж їх пересадять у живий організм, знадобиться ще чимало роботи. Наступний етап – удосконалення серця в лабораторії. Необхідно, щоб клітини почали взаємодіяти одна з одною, надсилати електричні і хімічні сигнали та щоб м'язи могли синхронно скорочуватися і качати кров. За рік чи два дослідники планують пересадити ці моделі тваринам, кроликам чи щурам. Запевняють, технологія для людських сердець нічим не відрізняється. Я вірю, що за 10 років у кожній лікарні будуть принтери, які зможуть виробляти нові органи і тканини для пацієнтів. За словами ізраїльських науковців, їхнє відкриття незабаром дозволить створювати органи будь-якого розміру з клітин самого пацієнта. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.